Ну, ты можешь скинуть все в Инстаграм. Не можно скинуть. Меньше можно. А, все, Саша. Що я скину? А что ты скинул? Не то. Я на студію скину. Так с телефона скинь. Ну, это с вашего телефона. Скинь ты. Мене немає в вайбері. А мій телефон не називається. Давайте все саме. Нам такої функції нема. В смысле? Твій смисл? А. Зато я знаю інший спосіб. А може це не ти? Маємо вже сильно бігти. Псина. Трин-тин-тин. Пёсик. Пора на работу. Come on, Toby. We have some work for you to do. Let us go to K'Yu-Gardens. Ми їдемо сам. Ти зможеш помітити телефон. Це включен? Так. Звуки норм? А я откуда знаю? Настройка в тебе така сама, як вчора була? Да? Що у нас там по... А, я до цього. Не знаю. Ой, що ти це придумав? Ти смотри.
Да, це собі довго грузиться. Let us take Toby to the laboratory. He will pick up the scent of this mysterious substance. Головне, щоб він не траванувся. Ініціатив не Search, оказався Toby. Фокс. Search. Оце собаку штирить. Так, сильно. Йдемо. Гавкай. Де? А, і це світлі двері. Офігеть, це собака. Тик-тик. А чого в прошлий раз він просив двері відкривати? Сам. Я сама ключ сюди. Хоча собаку весь не вміється. Не вухо, прям пікається. Ти єдине, що проработали. Що сразу есть? Ну, что ладно. Congratulations, Toby. Молодець, Тоні. Now let us Подивимось, see що what ти you have нарив. found. В прямому смислі цього This is the слова. bottle that was used in Це the пляшка з laboratory. лабораторії, It was вона buried була here. закопана тут. There is still some А в liquid тесті remaining in the залишилось bottle, трохи with рідини з золотими gold flakes. чашечками. A tiny caterpillar. Крихітна Not гуся. surprising to see Енергія one in a бачила сюди, але на garden, дні but at the bottom of a пляшки. bottle. А можна нам на цей вазончик світити? Карман делал. Забери мені його. Бачиш, там пчолки над ним, Шерлоку пригодиться. Та все, зараз не хочу підходити. Окей, що далі? Хто знає? Не знаю. Locked. Я лок, ти що відкрив? These young plants must be Напевно, delicate if they are kept in the nursery. дітне, якщо їх тримають розсаднику. Що, дуже інтересно? А подивись, може ми завдання виповнили і все Ні, подивилися. по тобі виконано, а тут там мало теж щось таке цікаве. А може в чорно-білому щось є? Та ні. Ага. Опа. Робочий стіл. А далі щось читати. Ага. A thesis written by Martin Hamish. А що ми читати не будемо? Мені інтересно. A glasses case. It is empty. This area serves as Martin Hamish's office. Тобто це його робочий стіл. І ми нічого не візьмемо, не почитаємо? Що, прикалуєшся, чувак? Навіть нічого не списано. This poster is for an exhibition that Martin Hamish was Але directing, жодного зв'язку з but it had садами. nothing to do with K'Yu-Gardenz. This certificate belongs to Martin Hamish. He won a horticultural competition. А подожди, ми щось там можемо взяти. We can see the interior of the colonial Це вікно можна collection побачити from this інтер'єр window. павільйону з колоніальною колекцією. Не закривати. Провітриться? Опа, що ще? Диплом. A master's degree diploma. It belongs to Martin Hamish. An award presented to Martin Hamish for Best Grower of the Year. Що, все? Я не вірю. Іди Ватсона потикай. Ой, та ну ти Ватсон не доїв. Собаку йди потикай. Ні, я теж не хочу жати. Мене потикай. Ну ладно, йдемо далі. Нам треба було бабу знайти. Не знайшли? Ну тут немає. Що? Що? Якийсь бюст. І це, кстати, його сколок, I am якого тут немає. curious if the Цікаво, marble чи that we підійде сюди found мармур, який ми знайшли?
Here it is. От воно. The marble fragment that we found in the colonial collection room is what they have in common. То есть його бахнули по башці Марвел? Ну, у нього травма черепа положиш. Хрен його знає. Так в нього травма черепа була, він же, щоб градки теж долбанувся. It is a bust Це of бюст Montague Монтегю Dunn. Данна. Тобто його пришили. Ну там ви слідиш, як ногами волокли. Нога волоклась, чоловік храв. Ну якось це все странно. Ну що, тут не було? Ну, тут все помішано. The seeds of plant species are stored here. І що ти нічого не спиздиш? Ти ще кокаїн пиздив в цю серію. Ты чё не идешь? Ты чё делаешь? Давай вперед. Може він ходить не хоче, може він устав. Не скільки отдыхал с вчерашнего дня. Выехал до флоты. Пошел, пошел. Locked. Ой. А мы тут не было. Open. О! Ми знайшли цю бабу. У нас до неї багато вопросів. Good day to you, miss. You have some Хай very beautiful plants here. Why, thank you, sir, and good day to you too. І вам доброго But- дня, але... Oh, I do beg О, your pardon. My вибачайте, name is мене Dr. John звати Watson. доктор Джон This is Ватсон, my good а friend, це Mr. мій Sherlock добрий Holmes. друг Шерлок. I Тут am Ватсон honoured to звати. make your acquaintance, А, gentlemen. мати мені за честь знайомство My з name is вами, Margaret джентльмени. White. Мене звати Маргарет Вайт. Excuse me, Дякую. but are you Даруйте. Sherlock То Holmes, ви той самий the Шерлок great Холмс, detective? типу, крутий детектив? Yes, I am he. Да, я. What a pleasure to see you here at Дуже приємно бачити K'Yu-Gardens. вас тут, у Are садах you К'Ю. working on a Ви case? розслідуєте якусь херню? Да не, вообще просто цветочками помываться. Стырь-то для бджолок. Тикай. Що в неї другий парфюм і так понятно, потому що в неї ці же ж, як стільки золотішка там лежить. Да, но вона просила бабла. Ніби. Що в смислі не знаю? Ні? А нічого, а пуговка там, ну, то ли дефект, оце третє. Ні, це так воно просто лежить, типа ці отак ровно лежать, а ці вивели. Може на рукавах щось? На волосся ми не можемо клеїти? А розвернути її ми не можемо взагалі? Ні. Щось прячь. Сканируем, сканируем. Що, воно вище не піднімається? Мгм. Блін, що ж ми ще не замітили? А нижче? Во. Тут що-то десь. Ми Ні, це ще щось. от іменно от тут, бач. Не заміжу. Це як воно типа шифруєш, що не заміжня? Да. Yes, a theft of plants that took place here a few days ago after their most recent exhibition. Oh yes, of course. I quite forgot about that. Oh, it's Нічого quite дивного, якщо understandable ви that you забули might про forget about викрадення the рослин, theft of зовсім не plants, трагедія, miss. яка тут стала. After the tragedy that took place here. Yes. Да, The director was a truly good man. It is such a terrible misfortune. Давай почнемо з випуску. Do you work А ви here? працюєте тут? Part-time Не only. повний день. I am a Студент biology філологічного student at the London факультету University. Лондонського університету. I attend the same Ми classes as the son of Mr. сина Montague містера Dunn. Монтегю That is Данна. how I found my Завдяки chance to work цьому here я for part of отримала my шанс thesis, you see. попрацювати тут над своїм It дипломом. is a Це great велика честь. honour. How well did you know Mr. Montague Dunn? Монтегю Данна. He was Він a був master, чудовим a лідером. great Я ставилась leader. до нього майже I як saw до him almost духовного as a батька. spiritual father.
He had an exceptional nature. Oh, yes, indeed. He was always so active and so optimistic. And very nice to me. Although he could behave harshly towards his son. Why so? He loved his son dearly and wanted the very best for him. It made him extremely demanding. Albert, who is naturally shy, suffered because of it. Most of the doors in K'Yu-Gardenz are locked. Do you have a key to this room? Oh, yes. Albert gave me a set of duplicate keys. He agreed I might carry out my studies without disturbing him. It is only temporary. Would you happen to know why part of the colonial collection was cleared? No, I have never been there. The Divine Syndicate. Does that name mean anything to you, by any chance? Not at all. But it is a very pretty name. Thank you, miss. None of the 3 people who work at K'Yu-Gardenz know why half of the colonial collection was cleared. So, someone is lying. It is obvious. These leather gloves are new and of good quality. They do not appear to have been used. Materials for college study. They belong to Albert. This place serves as Albert's office. A book about ships. Nothing at all to do with plants. Картинці, я скажу. Альберт дуже любив іменно Стівен Веб. Його батько не пускав. І плюс Альберт нормально фінансується чоловік. У неї він любився і, походу, для того, щоб типу, справити на враження, він типу, приходить під цю її, його ж батько хотів вигнати її. І, можливо, Альберт для того, щоб її не вигняв, він замочив свого батька. А плюс він його розрушив мечту. І плюс, типу, розрушив... Та Альберт не вбивав папу. Він міг просто тупо після його смерті піти туди, куди він хоче, якщо б він його вбив. Він би про це не жалів. А він не любився. І що влюбився? Практично того, що справді проще. Розберемося далі. Я ставлю на того дебіла мачка. Нічого. Гарема хата. Куда свежий воздух це полезно, я сказав. Ти ж зараза. Ой, зараз окно виївати. І зато я наблюдаю. Ти чим далі відходиш, тим мене опускається десь. Це твоє... скотина. Куди дивитись далі? Нічого інтересного? А чого ці бумажки ми не можемо положити? Правильно, не нужно. Что там, что-то интересное? Микроскоп, а не надо микроскоп. Скажи, Валентине, это у нас великий конфликт. From here, we are unable to see the interior of the colonial collection room. Це, кстати, було полезно. І це ж робоче місце його сина. Так, знаєш, куди ми зараз йдемо? Ну. Подивитися, що на що. Так, нам треба зробити аналіз. Так, вернися в задання.
Хто бив пістолет? Дали А, ну значить ще, йдемо рішати. аналіз. Аналіз треба робити. Угу. Нам треба і брати бок. Ну цей раз не треба багато. Ну, прошлый раз ми почти вгадали, нам було спочатку. Ну це було так логічно, що вона. Чи так постійно переняєш? Він не віз. Треба почати донати, хто хоче, щоб бачить, що тут відбувається, то буде донати нам на вебку. Інтересна картина. Let us determine just what we have found here. Let us pour liquid from the bottle into a test tube to perform an analysis. Так, чекай, що там зробити? Офігенно, я запутала. Щось тут один. This is the bottle that we found hidden at K'Yu-Gardenz. Let us use a pipette to take a sample of the liquid and fill a test tube. Ну, окей. П'ять потравив? І можна ножем його помити. Ну, тепер тільки на прибір. A colorless, water-based liquid. Що ж там? Вдихнути. Давай вдихай. Тикай, тикай. Quite a strong floral Досить aroma. сильний киковий аромат. І... І чого? Спробувати на смак? Ти Holmes? серйозно? What are you doing? It has a bitter taste. Гірка на смак. What if it's poisonous? А якщо Did you вона ever see отруйна? poison Ви бачили, що stored in тут enormous зберігали в таких jars like величезних that? банках? У всякому Anyway, разі there is a поруч doctor nearby. So, what do you think it is? It is some Щось kind of таке. organic Це хімічна compound. сполука. Давайте Let us попередньо йдемо і vaporize the подивимось liquid на and see нього. what happens. Ніхрена си спалилась, блін. Це швидко. Може не велике? Small colorless crystals. Невеликі безбарвні кристали. Colorless, tiny Такі crystals безбарвні that are кристали soluble in розчинені water у воді, with a floral smell and a bitter taste. Watson, could you pass me that small bottle, please? Of course. Конечно, Here you are. Holmes, do you know what it is? Wagner's reagent. There was a label on the bottle that you passed to me. No, Holmes, I meant the bottle you found. Let me add the reagent and see if there is any sediment, and then I shall tell you. I need to take a pipette and make several drops of the reagent. Ні, щоб так просто ляпнути. Куда, блін? Ти що, дебіл? Вот так от сразу дебіл. Яке? Хімічні реагенти тільки піпетки по капелькам добавляють. Red sediment, Червоний осад, just який as I кидає. suspected. This liquid is of organic origin. Це рідина It має contains містити some в воді, alcohol. містить якийсь Most алкоголь, likely it is який unstable, ставиться на and that is місце, why there is a який quantity of має gold список dust to запобігання. prevent contamination. This mixture is probably a fertilizer. Someone was carrying out unusual experiments in the garden's laboratory. Ну, оця чоловіка робила. Так, давай на башечку. Так. Ні, навчання. Навчання White і зниклі смертоносні рослини. Не слушай. Так, давай суперечку. У нас тепер є два блоки. Дослідження Маргарет Вайт та її соціальне становище повністю залежить від статків Монте-Йордана. А друге що? Візьміть алкоголь з хімічної лабораторії та усі і проведіть досліди зі смертоносними рослинами.
According to the deadly plants information, in order to perform our experiment, we will need fertilizer and food. Caterpillars should do nicely. According to the deadly plants information, in order to perform our experiment, we will need fertilizer and food. Caterpillars should do nicely. Може, доказ треба якось взяти. Ні, так подивитися, в нас же ж доказ є. Вон гусі. Ні, вон. У нас все є смакнути на свині. Ну все, давай. Не надо. Ну там. Так там була значок аналіз. Треба заробити сам дочитати. Та не буде він читати, там дві таблички було. Ну дивись, зараз ну. According to the deadly plants information, in order to perform our experiment, we will need fertilizer and food. Caterpillars should do nicely. Дивись, подивись, що я брав. My analysis table. It is useful for my work. Все. Тоді дай нам взяти доказ. Ми ще так спиздили ту гусь. Так, візьміть алкалоїд з хімічної лабораторії і гусінь та проведіть дослід смертного смерсу. Нам треба фігачити в лабораторію. Окей. Знаєш, нам довести на синдикат. Ні, думаю, що він ще тут є. Може, ще понадобиться? Хоч подивитися, що дивитися? Я слухаю. Це ж конче. Водички писати? Ні, ти що? Ось просто так писала, подивися. Так. What is your opinion of Albert as a student of botany? Useless. I often tell him so, and I can only give him cleaning tasks. Botany is not his life's work, and his father well knew it. He was furious about it. He was. Oh yes, he forced his son to work here, and he never missed an opportunity to criticize him publicly. Are you able to elaborate on that? Well, for example, with our last exhibition here, Mr. Dunn had Albert make a presentation speech. But then, while the lad was speaking, Mr. Dunn interrupted him, asking him difficult questions, making him look like a failure. It was with the intention of making a fool of him, Mr. Holmes. That must have been terribly humiliating. Yes, he was crushed and he had to leave. Everybody was making fun of poor Albert. That is, except for Miss Margaret White, who is such a nice lady and who always takes pity on Albert. Не роман. Напевне, так думаю. You mentioned a Miss White. Would you tell us more about her? She is a student who works here part-time. She is quite charming indeed. She possesses a great talent for botany.
You should take a look at some of her experiments that she carried out in the laboratory. If only she were not so naive. Why naive? The way she used to flutter around Mr. Montague Dunn. And he couldn't help but be flattered by all her attention. How could an intelligent woman such as Miss White not see through his game? I can only scratch my head and wonder. Mr. Hamish, was someone from your family connected with K'Yu-Gardenz? Family? No. I'm the only one with a passion for botany. I do not think so. This photograph of you and your father at K'Yu-Gardenz suggests the opposite. But you have no right to. Do tell us more about your father. He was, indeed, the greatest botanist of his time in the British Empire. He worked together with Montague Dunn until the end of his life. He brought me in at the age of 12. Did he get on well with Mr. Dunn? I couldn't say that. They expanded K'Yu-Gardens together, that was all. And it was all my father's work. But Dunn always lived the high life. So Mr. Dunn was not helping your father? Oh yes, he provided the financial support. As far as he was concerned, that fulfilled his role. But the worst of it was, he declared himself as the master of K'Yu-Gardens. Fame meant nothing to my father, so it was easy for Mr. Dunn to take all the credit. There is a bust of Montague Dunn in the nursery. A bust? Oh, that old thing. Further proof of that outrageous ego of his. But why in that room in particular? Oh, I don't know. It has always been there. It is strange, because I recovered a fragment of the bust inside the Colonial Collection room. Really? Oh, well, so I am mistaken. It ought to have been removed during the cleanup. This room is so small. Do you know who moved it? I have no idea. Surely Mr. Dunn requested it. Do you have any more questions like this? Because fragments of rock are not my responsibility. Evidently. Thank you, Mr. Hamish. We shall continue our investigation. Скільки ти можеш пливати, чувак? Тут же все залито прямо. Так. There is no fertilizer with alkaloid here. We need to search a different chemical cupboard. A botany book. This student's book belongs to Albert. The employee's cloak. Давай за тобой замок зламав. Тут шафа, блядь. А это что за хрень? Ну, бухло. Ну ладно. Еще хлор. Ну все, аж ты хлор. Вообще-то. Основа любой органики. Карбон и гидроген. То есть в всех спиртах, алканах, алкенах везде есть часто лука. Так, не материшься. Это шкаф чувствуете? Miss White's locker. Здесь.
біжутерія. Коштовності? Коштовна біжутерія. При тому, що я не було, буває написав родичам. Якого хіра вони це все держать на роботі? Ти мене питаєш. Ну що, як я живу на роботі? Так, якщо ти шкафчик, то де алкан взяти місто власне і ми тут. Алкоголь це не алкан. Хрен з ним, одне й те саме. Ні, не одне і те саме. Алкан це проста хімічна органічна сполука. Одна з самих простих. Там щось було. Во, ну та херня, візьми. Ні, я вже крутив ручку, чекай, мені допити. Давай, ще раз послухаємо. Помніш, на рослини, понятно, які рослини давно вважають вищим, однак переконаний, що деякі рослини справді вміють скінчити канал райські напади. A study report by Martin Hamish. Ви це все послуховували. Якісь цим дослідом встановлює, що рослини реагують на середовище і мають в своєму свідомості. Мара Плайт пишуть, що не старого подвійні світять. Study report. Вони реагують на найпростіші порази. Що за хрень вони морозять? Сонце, які трохи. Непонятно, ну ладно, давай там сюда. Тут хімікат я не бачу. Де ці хімікати то знайти? Може десь тут. Вони в лабораторії повинні бути. Якась синетика. Що тут може не бути? Должны бути шкафчики добре. K'Yu-Gardенz is such an exciting place. Wouldn't you agree? Ні, ну я не согласна. Мені більше всі Нікаті подобається. Там кокси безплатний. Може підемо ложку копська бахнемо? Ну і так ясно зробила рости. Стоп! А може ми там впали? Може в синдикаті там є лабораторія? A ventilation system. It should regulate the temperature of the staff Може buildings. нам треба в синдикаті в лабораторії заїбашитись? Ну давай перевіримо. А може якось по-другому шукати алкоголь? Якого хрена ми использовали гідробір? Я не хочу на один полазити. Він бабабуха. Він бабабуха. Він ширик. Наркотичний алкоголь. Ну, вектор це починається з точки, прямо напрямок. На бусиня. Вектор, Хтось мені прокоментував фотографію, що може мені накрутити підписчики в інстаграмі. Ну, це мені не надо. This substance is an alkaloid, the same as in the bottle we found in the bushes at K'Yu-Gardenz. Perfect, Watson. We can begin our experiment. Ебать, вообще даже там бегал. Ну что, пиздуем. Скажи, кстати, мне больше нравится. Ні, та люди побачили, тобі ж нравиться, ну.
Ой, красота. Та ні, оця красота. Ще пожрем. Ова! Давай. Ом-нам-нам-нам. This is rather delicious and of an excellent quality. My word, Holmes. Their sap is like a form of cocaine. Ну, сьогодні реакції всього не буде, а те ложки хватить. Та ні, ширнися ще. Та ні, Ну ти знаєш, що 2 ложечки. Для удачного експерименту. Ні, ну ладно, да, самі погані хаті 3. This is rather delicious and of an excellent quality. My word, Holmes. Their sap is like a form of cocaine. This is rather delicious and of an excellent quality. Все, My це word, можна Holmes. работати. Their sap is Привычки like не a вернуться form of правильно, cocaine. і- Наша не любить. Що, ти подивись, на що ти похожа? От сама б розчесувалась, як ти не розчесувала. Подиви, це що таке? Я представляю, что нас сама расчесывает. Ватсон, что? Ты глянь на це. Походу він все-таки вступив в синдикат. Його накрило. Так це може Ватсон жер, блін, наркоту. От сука, навіть Холмса не дав попробувати. Вон говнюк. I imagine that one of these plants would be capable of releasing a toxic vapor. I need to find out exactly how it can be done. I shall begin now. Watson, if you are at all optimistic to have dinner this evening, then I'd recommend that you put on the gas mask. Надягнути захисну маску. І що? Так, зефірки, надо розчесуватися. Давай. This plant becomes inactive after being drenched with alcohol. Оприскиваю кое. Понятно. Подивись, скільки в тебе костюмів. Ти ж не розчесувала. This plant becomes inactive after being drenched with alcohol. Понятно. Це давай чекну. It appears to open after being soaked with alkaloid. А ну, третю. А, ти It бачиш? closed again. I believe I saw a small cloud of gas. I wonder what secrets this plant is hiding. Perhaps if we agitate it to a greater extent whilst it is opened, it will reveal a little more. Сильніше, поки вона... Так, ще хвостика. It appears to open after being soaked with alkaloid. Дай хвоста. Ні. This plant becomes inactive after being drenched with alkaloid. Давай хвоста надо розчесати. Фу! It closed again. I believe I saw a small cloud of gas. I wonder what secrets this plant is hiding. Perhaps if we agitate it to a greater extent whilst it is opened, it will reveal a little more. Що там? Ну, ти бачиш, як я вісіно збираю? It appears to open after being soaked with alkaloid. This plant seems to have had no reaction from the caterpillars.
This plant seems to have had no reaction from the caterpillars. Давай на ту другу. Toxic gas with spores. Extraordinary. Він нас собі токсичний газ з спорами. The plants would be capable of killing only if they were directly next to the victim and stimulated at precisely the right moment. Let us take our caterpillars to the colonial collection. We may see things more clearly there. It is too early, Watson. Our suspects will be there. Let us investigate K'Yu-Gardenz one more time and ask some questions. Смертельний розрахунок, новий директор. Що за смертельний розрахунок? Альберт не дуже знався на ботані, що навряд чи міг дізнатися, які рослини виявляють смертоносні спори. Перше. Я теж так думаю. Університетських знань міс Вайт могло бути недостатньо, щоб гарантувати бажану реакцію смертоносних рослин з нею. Друге. Хорошо, Ну так, не ж це ж базарили. Божественний синдикат залишив рослини в судах К'Ю, щоб бити Монтегю Дана пізніше. Хтось вкрав смертоносні рослини раніше за божественний синдикат. Я думаю, навряд ли вони приїжджають на сектор. А нащо ж їм це надо? Вони собі ширяються, де ширяються. Ще одне. У Мартина Хеміша був мотив. Він вважав, що Дан зруйнував їхнє з батьком життя і приславив всі їхні заслуги. Хеміш хотів перебрати на себе керівництво садами К'Ю, але він знав, що це неможливо, доки Дан живий. Що показує? Що нам нравиться? Зараз ми можемо звинувачити цьому, що Дана вбила Уайт. Та навряд ли це вона. Блін, я скажу, що це не вона. Я те, що що той прийде. Ну так давай зберемо всі бази, тоді ж там мотивірує той, хто це зробив. Тому що я сумніваюся, що це вона, хоча підозри є. Більше це його син можна бути. Вона все добре. Ага.
Шерон, Шерон, їдеріть Мадрид. Буде. Як жопа видягнули. А горох принести? А може не? Може салат? According to this, they have light and moisture control in some parts of the Cebuli. building. Що нас не забули. Так, я чуть-чуть не понял. Я спробую споткнуться на сторону, что колониальные коллекции. Что тут? Треба я свічки проводити, щось я думаю, що сказав. Your father's death does seem highly suspicious. What were your movements here on that day? Suspicious. Well, I was working in the seed house, taking care of Lysa, something, or Lear, Pontus, or... No, wait. Oh, these Latin names. I spent so many hours trying to memorize them. Did you see your father that day? Yes, he came here with Mr. Hamish for his weekly visit. There was nothing unusual about that. And then? Nothing. They stepped out to the backyard. It was perhaps 20 minutes before 10 o'clock. And about 10 minutes later, I saw my father heading for the dry tropics room while Mr. Hamish returned here. And Mr. Hamish and Miss White, what were they both doing that morning? Mr. Hamish visited me a couple of times. I also saw him returning from talking with Miss White, and that was at 10 minutes past 10. But then he ran back here to me to tell me that my father was feeling unwell.
We hurried across to the water lily room and I found my father lying dead on the floor. Oh my God. I perceive that you are passionate about the Royal Navy. Passionate? No, not really. I like ships, that is all. Are you quite sure? You do not seem to be so interested in plants. It's difficult, that's all. My future is here. It has never been about anything else. Ось, щось не договориш. Ні. А що тут? I perceive that you are passionate about the Royal Navy. Passionate? No, not really. I like ships, that is all. Are you quite sure? You do not seem to be so interested in plants. It's difficult, that's all. My future is here. It has never been about anything else. I perceive that you are passionate about the Royal Navy. Passionate? No, not really. I like ships, that is all. Are you quite sure? You do not seem to be so interested in plants. It's difficult, that's all. My future is here. It has never been about anything else. And yet I know that the Royal Naval College rejected your application. Ah, you truly are as clever as they say. Yes, that's correct. And in fact, my father was strongly against the idea. He did his best to ruin my plans, although I almost did succeed. But my dreams were shattered, Mr. Holmes. Thank you, young man. We shall see you again soon. Can you tell me if you saw Mr. Montague Dunn on the day of his death? Yes, of course. I met him, and we went to see Albert, his son, at around 9:30. He appeared quite calm. What were you doing on the morning of the accident? After paying multiple visits to Albert, I had a little talk with Miss White. Then I returned to my desk to complete some paperwork. Suddenly, I observed that Mr. Dunn was not feeling well, so I ran immediately to fetch Albert. I clearly remember that it was around 10:30, for I was late that morning. Thank you, Mr. Hamish. We shall continue our investigation. Ну, базар розвивався, ну. Получається, він каже, що... Типа... Що ті робили, там була якась зустріч, типу, хто батько пішов, а там він вже прийшов. Хеміш каже, що йому звать, та вроді так ось. Він типу, шарив, що думає, що цього чувака є мотив його сина. Він зруйнував його всі плани на життя. Так мотиви тут є усі. Капець не хоче бути. Такий добрий, великодушний чоловік. Він зараз це чує тут базарити. Що там мотиви є у всіх його йобних. Ну, кого більше. Це, кстати, самий такий. Ось ми вам хочемо списати. Це саме странне. Can you tell me what Mr. Dunn was doing upon the day of his death? Ви знаєте, що містер Дан робив в останній день? Знаю, There is nothing very special to say. I was in the laboratory when I saw Mr. Dunn heading towards me.
Tuesday is the day of his weekly visit. It was supposed to be at 9, but he was 10 minutes late, as usual. And then, А потім? Well, he came in to say good morning, and I saw him spend 2 or 3 minutes by the plants outside the laboratory. After that, he ran out in the direction of the nursery, where Mr. Hamish was working. He was always in a rush during the inspection, you see. I would pity anyone who stood in his way. and that was the last time you saw him. Yes. I stayed in the laboratory until 20 minutes to 11, when I heard the cries of Albert and Mr. Hamish from the large glass house. I joined them as soon as I could, for I knew that something must be very wrong. What exactly were you doing in the laboratory? I was recording an experiment for my thesis. I only stopped my work once when Mr. Hamish visited me briefly around 10 o'clock. You say you were recording an experiment when the tragedy occurred. Might I listen to the role? Certainly. Please do. You will find it in the laboratory. It is number 320. Thank you, miss. Everyone has gone, Holmes. The way is clear. А що ми робимо? Так, стоп, обдарився, то ні. Ти забув сказати про обдарився. Наступну статую. Він понюхав рослини, це раз. Потім статую стукнув, це 2. І 3 влетів в комнату. Це 3. И две последовательности. Ну все, тоді все. Ну, все логично. Это все завтра что чуть выбивал путем. When Montague Dunn was standing close by the plants, the caterpillars were released and caused the deadly spores to activate. Panicking, and likely already half asphyxiated, Montague Dunn started back and knocked over the bust. He rushed to the door, but it was locked. He had to force it open with his shoulder. We already know the outcome. Montague Dunn collapsed and died not far from the pool. Well, it is time to perform our experiment on the ventilation system. The caterpillars could only fall from the ventilation duct. Our caterpillars are in place. I'll activate the ventilation system so that they fall down. Watson, stay here and observe. All right, Holmes. Ну я бачу вентиляцію. Вентиляційна там спиниться. Ну, бо тобі туди і треба включити. Угу. А ти Ну, старичок біжить. Дир-дир-дир. Power. The power is off.
The engine cannot be started whilst the transmission is active. Ah, okay. The engine has started. The ventilation system is working. Охренеть система, блин. Ну да, вот это так. Ну, понятно, ладно, окей. А там вентилятор засунутся? Ну, по идее, да. Блин, да потушите эту хрень, тоже, ёбаный. Что же это может быть? Тик-тик-дик, тик-тик-дик, тик-тик-дик. Может, тик-тик-тик? Ну, тик-тик-дик, бачиш, він лежить. Тик-тик-дик. А тут не тик-дик-тик-дик. Тик-дик-тик-дик, це звуки повинні. Now we need to see if we can activate the fans from Mr. Hamish's and Albert's space. Что, блин? Так, еще раз. Now we need to see if we can activate the fans from Mr. Hamish's and Albert's space. А, в рабочем месте. Вот и помог. Интернет здесь большой. Это странное место. Ну что ты до Альберта не зашел? Excellent. This ventilation fan is working. Let us see if I can activate the other one. We can see the interior of the Colonial Collection Room from this window. Так, бежим туда. Так что ты подавайся, чи можно, чи не можно? Ты ляпнула. Ну и что нам? Давайте стол надо ждать. Ё-моё, набегайтесь туда. А его Кондратій не хватить? Кого? Та цього, він ж такий старенький, і стільки бігає. Now we need to see if we can activate the fans from Mr. Hamish's and Albert's space. А що ти кляцав? Так я ж вентилятор уже вбив. Блін. Де ти вентилятор зробив? На стилі хеміка. Ладно. На стрічок не такий вже й древній, ще побігає. А як ти його зробив? Ну. От я тут робив. Ніхрена не А в Альберта? А от то, що таке з другої сторони? Та це вікно відкривається.
perfect. Now I just need to find Watson to check the result. It works perfectly, Holmes. Bravo. Now, if you could just help me to get rid of these caterpillars. Perfect. Now we know how the murder of Montague Dunn was carried out, by activating both Albert's and Mr. Hamish's fans. But only from Mr. Hamish's workplace will it be possible to see when Montague Dunn entered the Colonial Collection Room. Опа. Не творилось? Суміть набити? Мартин Хемінг може спілкуватися з математичною рослиною в періоді з колоніальної колекції. Як біолог, він би зрозумів, як це зробити. Тобто мій слайд тут не включений, ладно. Так ми і так це знали. Вбивця міг би бути Мартин Хеміш. Він мав можливість вкрасти рослини божественного синдикату і спровокувати їх свого робочого місця, замкнувши момент. Він спиняв. Тобто він його закрив і типа спровокував. Що тут, що там? Це теж це Мартин Хеміш. Ну да, і надо ж знати, хто його соучасник. Окей. Let's go to Scotland Yard. Прямо. Там не тебе сейчас я тебе буду я не брал. Это ну. Ну, не надо. Это не так. Все нормально. Так. Це ми вже бачили. Locked. Нам далеко йде надо. Я може так і Inspector, I believe that Martin Hamish is guilty of the murder of Montague Dunn. Aha! I knew it! I'll send the lads around to arrest him. Very good. I shall wait to hear from you. Кілька годин потом. Це быстрі ребята. Ми тебе туди. Розрахування. На яке нафіг заарештування? Ви ж заарештували його. Я не знаю, кого їду. Просто їду. За кофе. Та ні, звичайно, я не їду. А, вони їдуть? Ну, кофту ширину. Я бачу, що ти йти. Прям капець, іменно це їсти. Ну да, тут эти слюни поставили, тут шумим. Я не думаю, що після бокса.
Ну, я гадав чи ні? На заарештування чи ні? Сюди. От нам 5. Inspector, I came here as quickly as I could. Martin Hamish is in the large glass house. There's no need to hurry. А що? Повісився? Там непонятно. Ну, я не знаю. Holmes, my God! Yes, Машина? we found him like that. Our messing around with the ventilation system didn't go unnoticed. Mr. Hamish realized that we knew. Inspector, could you arrange the body, please? I should like to examine Я it. хотів би його глянути. Охренеть. На веранді. Ми його просто винесли. Нафіг ти в спецкомплект поїхав. Ой. Я жду самого року сиділки. Капець тупанув. Синок? А може баба? Думаю, ніколи себе синок. Как тебе забивным, а? На самом-то деле мне что-то не нравится. Парень себе не нравится. Ой, сорян, чуваки, я трошки тихо кофейка попить, всі діла, я все частково смотрю. Так, кажу всім, що я тут кофейка поїхав попити. The mark around the neck is very visible. He died instantly. Тільки навіть тіло. Моє життя перетворилось на пекло, це нестерпно. Він заслуговував смерті, але я не можу пробачити собі те, що його кров на моїх руках. Члени родини Хемішів завжди ставали жертвами обставин. І я, напевно, не буду винятком. Я маю спокутувати свій гріх і зроблю це тут і зараз. Goodbye, stranger. Holmes, his left shoe is unique. This anomaly is often a characteristic of... A club foot. Bravo, Watson. That is the key element of this case. Ой. Ага. Експеримент. Та і так кажу, що в нього був солодшний. Тільки непонятно, що хто. Давай стріляй. Угу. І багато йти, аж втонувся. Something about this rings very oddly. Why do you say that, Mr. Holmes?
Why? Because of Mr. Hamish's club foot. Oh, I deserve to be kicked from here to Charing Cross. I should have noticed it. But, Mr. Holmes, I can't see why. No, I don't suppose you do. You must recall that Mr. Dunn was locked inside the Colonial Collection room by the murderer. If it was Mr. Hamish, he would have had to run up to his workplace to trigger the fan situated above it, taking into consideration the condition of his foot. Well, it is still possible. Perhaps, but it is rather strange that such a person as Mr. Hamish decided to base his plan on the speed of his gait. You mean to say that somebody helped him? So the suicide is questionable? Correct. Mr. Hamish accuses only himself in his letter, and so the investigation stops. Possibly an accomplice, then? That idea had not occurred to me, Mr. Holmes. I have another idea, Inspector. Thanks to the testimony that we have collected, we are able to rebuild the events as they took place that day. With a timeline, such as we did in the Jack the Ripper case. Precisely. The map at the entrance of K'Yu-Gardenz should help us with our timeline. Let us analyze the facts and statements, so that we may recreate the events of that morning. Мартін, Хеміш і Монтегю Дан зайшли до Альберта о 9:10. Хеміш і Дан в 9:30 став... W запустити подію. Не, чекай. Вийшли на задні двері приблизно за 20 хвилин до 10:00. Даний Хелміс. За 20 хвилин до 10:00. Ось сюди. Так. За 10 хвилин Дан продовжив огляд в сухих тропіках. Дана бери. Так це не Дан, це Хеміш. Оце. Так, Хеміш повернувся в сховище з насіння. Це ж рівно. Мартін Хеміш розмовляє з міс Вайт о 10:00. Міс Вайт прибували в лабораторію за 20 хвилин до 11:00. Оце 20 хвилин до 11:00. Да. Хеміш підбіг до Альберта і тільки побачив, що Монтегю Дан погано, що було приблизно о 10:50. 10:30. Оце событие. Альберт був у сховищі з насінням весь ранок. Він бачив, як Хеміш повертається після розмови з міс Вайт в 10 хвилин до 11:00. 10:10. Чекай. На 20 хвилин до 10:00.
Так, що? А, це отут от. Я чекаю, це ж не так. Чого? Ні, це тут должно бути теж. 10 хвилин на 11. Він бачив цього. Оцей теж тут. Let us summarize. Montague Dunn was poisoned inside the Colonial Collection. He forced open the door, which means that someone locked him inside there at 10:20. Martin Hamish was last seen at 10:10. This means that he has approximately 10 minutes to lock the door of the Colonial Collection. Given that he was club-footed, it is doubtful. З огляду на його Albert пишного also це has 10 minutes неможливо. to lock the Альберт door of the також мав 10 хвилин, Colonial щоб замкнути Collection, which двері is quite колоніальної enough time. колоніальної колекції. Miss Часу White там було was достатньо. last Міс Вайт seen останнє бачила at о 10 10 o'clock, минут, тобто в which неї було means близько that 10 she хвилин, had щоб замкнути approximately двері 20 повністю minutes to lock і the door. More than enough time. Perfect, Watson. Now, let us ascertain who assisted Martin Hamish in killing Montague Dunn. Б. Я думаю, Альберт мав час. Я думаю, це. Попробуй тут це і попробуй там не Міс Вайт щось вибрати. Стоп! Так ми не послухали, що вона там пизділа. Вона ж якраз проводила дослід. Якщо вона щось там важне проводила, вона хрен би отошла оттуда, я по собі знаю. З хімією не шутять. Вона просто тупо не змогла подойти. А де є запис, який він там казав? 320. Here it is. Да, таке впускати нельзя. Просто якщо вона не винувата, А, да це. просто відповнені чагарники або право, та стосували себе послушливого детектива завдяки системі підземних коренів. This recording seems very long. It is unnecessary to listen to all of it. Miss White was in the laboratory, as she told us. Міс Вайт, Альбі. Да. Вона не могла сібатись.
Та спільник Альберт, пошли Альберта ловить. Заарештувати. Тут такого нема, що там оправдати, він там вообще капець. Де нахрен за решетку. Ще вон підсорив цей, що нас досліджував. What happened, Що Inspector? сталося, інспектор? It's all over now, Скінчено, lad. хлопче. Марно There is no use заперечувати. Ми знаємо, denying що it. це ти We know вбив that свого you murdered батька. your father. Розправився з родичами. Patricide by plant Яка алітерація? Very alliterative. What? Що? You're mad. I didn't do it. Я цього не робив. I didn't know Я anything about цього не botany. пам'яті. Ні. No! Чо, блін? Так, мені треба подумати. Дай, як тобі там треба подумати. І? Мені кажется, це буває. Тут Буде смішно. блін. Ті в курті? Просто, блядь, у неї алібі, вона записувала ту хуйню. Вона ж розумна цього, типа, раніше записав. Факт там ж нема брати записі.
Щас подивимось, якщо оправдуватись не почне. Ну, і But якщо Holmes, признає вину. how can you be certain that we'll find Miss White here? It is obvious, Watson. Just use your brain. I am using it. I do use it. Now that the rope has tightened around Martin Hamish, Miss White must act to erase all traces of her implication. After the suicide of her accomplice, there is one final trace remaining, the deadly plants of the Divine Syndicate. She will be there. Very good. Shall we go? Just one moment. Now listen to me, Watson. I shall see her alone. You will conceal yourself behind her, quietly. Whatever are you planning? Nothing spectacular. The impulses of women have always been a mystery to me. But she is a bold one, and so we must be cautious. All right. You can count on me, Holmes. Що все-таки вина? Ні, ну просто то так сцена, щоб було. Mr. Holmes, good day to you. You do not seem surprised, Miss White. Well, I was expecting you. Not for too long, I believe. So please tell me, as it is still unclear, who planned the murder? Was it you? You were wrong, Mr. Holmes. It was Martin Hamish, then. You managed to convince him to take on a more prominent role. You could not be further from the truth. You think that you can fool me? You don't care what I think. It is difficult to care about someone who is capable of pushing a man to his suicide. It is over, Miss White. The police will be here any minute. Over. Perhaps. One moment you were here, and the next, you were on the other side. The other side? No! Stop! W. Я встигла! Нет. Ну, здохла, то здохла. Яка ти добра. This is tragic, Holmes. Are you able to do anything? I'm afraid not. The poison has been fulgurating. Her heart stopped instantly, poor child. Переграє? Ні! Що, хай здохне? Та здохла, та здохла! Та подожди, стой. А я ще що казав, що це, скоріше всього, вона. Непонятно, не знаю. Женская солидарность все-таки. Ты во всем девушек у меня. Сразу я во всем. Ще одна місія. Ну у нас же ж там люди остались. Що там по времени? Ну ладно, хоча б розберемося, що тут до чого. Прогулянка в місячному світлі. Як романтично. Where are you going, Holmes? Have you been invited somewhere? We have been invited, Watson, We have. Where to? to the Baker Street Irregulars' annual dinner. They sent us an invitation. It is on the table. A dinner? How could those street urchins afford anything like that? I can't understand your interest in them, Holmes. They're dirty. They wouldn't hesitate to steal your wallet. They... Watson, you should be excited. It is a secret dinner. Its location changes every year. Read the menu. Sounds mouth-watering. All right. We, the secret police of Baker Street, invite you, Sherlock Holmes, and Dr. Watson to our annual dinner. Menu. Entree. Frozen rathead salad. Is this a joke? Not at all. Pray continue. Main course. Sow's udder in Danny Nutcracker's way. Ah, disgusting, Holmes. Hedgehog goulash. Street turnips in homemade juice. And it goes on. Ah, I can hear them on the stairs now. Oh, we can't go there. We can't eat that. Watson, you'll hurt the feelings of those poor children. We have to go. А, це детективки, типа? Oh, Mr. Holmes. It is fine, Mrs. Hudson. Mr. Holmes!
Wiggins, Dr. Watson is getting ready. He will be delighted to join us. You don't look well, my young man. Is there something wrong? Don't tell me the dinner is cancelled. Mr. Holmes is my brother Leighton. He's in a prison cell. They say he's killed 2 men. You have to help us, Mr. Holmes, because I know he didn't do it. Where is he now? From what I've heard, they took him to the yard and they gave him a good beating already. You know what they're like. They'll hang him. They won't look any further. Holmes, we have to help him. And forget about the dinner. Wiggins, I'll take the case. You're fantastic, Mr. Holmes. I'll be waiting for you at the crime scene. You'll be there, right? It's on Half Moon Street in Whitechapel. Very well. Не, ну чуєш, наших цих чуваків надо же їх плести. У нас вазон остався цей ядрёний. Ну да, якраз це остання місія. Якщо так це все заповниться, то все окей. Так, давай ми вже далі будемо оглядувати в следующій серії. Я щось верхів хочу подивитися. Я ж казав, що будемо продовжати в следующому стрімі. Так, що покедала всім. Чао, какао, ми дивимося сверхъестественне. Це інтересно. Всім пока.